Сергій Саньков, 38 років, бізнесмен. Народився в 1982 році у Празі в родині військовослужбовця. У 1985 році переїхав до Одеси. З 2013 року – голова фінансової компанії «СТС Інвест». Компанія з 2013 року займається добудовою 20-поверхового житлового комплексу на 549 квартир, який розташований у місті Чорноморськ на вулиці Парусна, 18. Роботи на цьому об'єкті були заморожені у 2010-му. Будинок багато років був причиною соціальної напруги та скандальних подій, в епіцентрі яких опинився й новий забудовник. Що відбувається зараз у так званому «будинку привиді»? Особливий погляд на події, які тут сталися, від Сергія Санькова та відверте інтерв'ю учасників багаторічної історії довгобуду Чорноморська дивіться просто зараз. Сергій Вікторович, вітаю вас. Дякую, що погодились відверто розповісти про багаторічну історію недобудови на вулиці Парусна, 18. Тож розкажіть, будь ласка, як власне та з чого для вас розпочалась історія цього проєкту? Здравствуйте. Для мене ця історія почалась в далекому 2013 году. Когда я прийшов на цей об'єкт, состояние цього об'єкта було дуже удручающим. В нем не было ни окон, ни стен, ни единого метра провода, ни одного метра стяжки, ни одного метра шпаклевки, ни возможности подъехать на этот объект. Он был огорожен забором, в нем было много голубей и больше ничего. И были палаточные городки, были строительные ворота, и никто не знал, что с этим домом делать. У меня были амбициозные планы на тот момент, потому что я понимал, что район 13 должен активно развиваться, в нем есть проект, в котором было 38 домов, которые я, конечно же, хотел построить после окончания этого дома. У меня были все инструменты для того, чтобы был опыт строительный, для того, чтобы этот долгострой сдвинуть с мертвой точки. Сергій Саньков зізнається, на момент початку робіт на Парусній 18 він мав стартовий капітал, необхідний, аби розморозити будівництво. До того ж, планував укласти контракт на продаж квартир із Міністерством оборони. Тож, грошей мало вистачити, щоб за два роки повністю добудувати та здати об'єкт. Пригадує, про свої плани у той час відверто розповідав і під час зборів, і на особистих зустрічах з інвесторами. Але події, які сталися потім, мало не перекреслили геть усе. Ми виграли тендер на закупку для Міністерства оборони 54 квартир. Звісно ж, ми ці гроші отримали. Але через 2,5 місяці, к сожалению, банк Хрещатів, в якому розходилась необхідна сума для окончання дому, банк лопнув, я скажу простими словами, то есть і денег этих не стало. За словами бізнесмена, це мало не зруйнувало його віру в себе, але він вистояв. Хоча й досі пам'ятає ці важкі часи. Спочатку ще намагався повернути свої гроші, бо ж без них не уявляв, як завершити будівництво. Звертався до Міністерства оборони, спілкувався з фахівцями, але все було марно. Когда банк Хрещатик лопнул, многие бы на моем месте, наверное, бы выключили телефон, сказали, что у меня не получается, и даже бы сказали, что это не я виноват, а это банк, и ушли бы с этого строительства. К счастью, у меня есть бизнес, который на сегодняшний день позволяет мне достраивать этот объект, дает возможность с 2016 года, пусть не быстро, но тем не менее, заниматься этим объектом. И благодаря сегодня уже 20-й год, и я понимаю, как я окончу этот объект. Так, чтобы все были довольны. Сергій Саньков каже, хоча й досі відчуває тиск тих подій, наразі будівництво продовжує. В будинку вже живуть люди, проведені комунікації. За останні 3 місяці тут добудували вхідні групи, зробили дорогу і на 90% завершили роботи на фасаді комплексу. Попереду ще встановлення ліфтів, продовження благоустрою та монтаж нової електропроводки. Ми знаходимося ззаді дома, де планується прокладка кабельних ліній. І я хотів би вам показати ТП, от которого будут проходить кабельные линии и заходить в дом. Дорогу мы уже сделали. Здесь не на большом периоде мы поднимем плиты, проложим кабельные линии,
Они зайдут в дом через 10-ю секцию и разойдутся вдоль дома. Когда мы закончим эти виды работ, благоустройство, которое вы на сегодняшний день видите, мы накроем тротуарной плиткой так, чтобы здесь все было красиво. Что касается свалки, которая образовалась в момент благоустройства, буквально, когда восстановится нормальная сухая погода, мы вывезем весь ненадлежащий мусор так, чтобы здесь было красиво и приятно находиться. По срокам, где-то в июне месяце, мы должны закончить прокладку кабельных линий и поставить в этом вопросе точку. История с лифтами очень долгая, о которой я хотел бы рассказать в следующем цикле программ, в которых я буду рассказывать о ситуации, сложившейся в нашем доме. Но на сегодня я могу сказать, что нам удалось сохранить контракт 2016 года, и нам не придется переплачивать за это оборудование. За словами Сергія Санькова, за роки роботи на цьому об'єкті ставлення людей було різним. У важкі часи бувало, що замість підтримки та розуміння стикався зі звинуваченнями та негативом. Однак він розуміє, що інвесторам теж довелося нелегко. Зараз, на думку бізнесмена, більшість ставиться до нього та його праці з розумінням. Люди, незважаючи ні на що, не втрачають натхнення та віри в краще майбутнє. Более 15 лет назад моя семья приобрела квартиру в данном доме. За 15 лет здесь очень много всего было, очень много всего поменялось. И кризис, который мы благополучно пережили. В 2013 году на стройку пришел Сергей Викторович Саньков. Ну, естественно, если вы сейчас сравните фотографии 2013 года и 2020 года, изменения есть. Не такие быстрые, не такие кардинальные, но они есть. И я верю в то, що цей дом буде здан і достроєн. Дивіться вже у наступному випуску передачі, чим займався Сергій Саньков до того, як прийшов у велике будівництво. Що розповідають у новому ОСББ на Парусній 18? Та який стосунок до цього має кредит на квартиру? Як зараз живуть та що насправді думають інвестори довгобуду? Та нові подробиці про події, які сталися у так званому будинку привиді з 2013 по 2016 роки.